У метро Лос-Анджелеса вперше у США запустили систему сканування пасажирів на основі технології, яку застосовують для вивчення далеких галактик. У підземці встановили камери, які виявляють наявність металевих предметів під одягом на відстані. Зупинятися перед ними не потрібно, сканування відбувається через особливе електромагнітне випромінювання. Зокрема, зброя чи вибухівка блокує промені, це допомагає програмі виявляти їх.